Вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитесь програму «Автобазари». Сьогодні наша тема – позашляховики, кросовери та джипи. Для цього ми знаходимось на найбільшому авторинку Західної України у Луцьку. Мене звати Святослав Ткачук. І без зайвих коментарів ми вирушаємо на пошуки. Нісан Мурано. Мені немає що за нього сказати. Я думаю, його зовнішній вигляд і його ціна все говорить сама за себе. «3.5 мотор, бензин, газ, автомат, максимальна комплектація. Всього 121 тисяча пробігу, але ціна $17 700. Тобто це для багатеньких людей вже автомобіль. Сьогодні, напевно, ми знімаємо рубрику не тільки кросовери, а кросовери люкс-класу. Зараз ми бачимо Audi Q5 2011 року випуску за 12 300. Знаєте, що говорять люди, коли у вас Audi Q5? Де яка різниця, що вони говорять? У вас Audi Q5. року випуску, бензин 2 літра. Клімат ABC, абетка і шкіряний салон. Такі автомобілі – це, звичайно, круто, дивишся, око радіє. Але де люди беруть такі гроші? Поясніть, я піду заробляти там, де вони заробляють на такі автомобілі. А чого кросовер не обрали? Чого не брав кросовер, розумієте, це все в ціні. Людям треба дешевше і дуже хороше. А вона економна, дешева і саме основне вона в їзді дуже приємна. А хотіли би Q5? Я знаю. Скільки таких треба продати, щоб купити Q5? Q5? Скільки продати таких треба, щоб? Зеленського спитати. Так, мене таких машин не було. Я просто їжджу на нормальних машинах. Нащо мені таке Q5? Це у нас Toyota Venza в такому білому кольорі, привабливому 2012 року випуску. Про ціну нічого не можу сказати, тому що ціна договірна, але можу сказати тільки одне. Цей автомобіль для великого дяді, тому що вона і справді дуже масивна і велика, з об'ємним салоном. Конкурент опять, да? Так, я вже вас точно скоро не штатним цим, кореспондентом вже буду. Модна комплектація, гарна машина, з невеликим пробігом не беруть. Понятно, що десь була чуть там може притулена, чуть там посарапана, того такі не і пробігів не. Автомат 70 тисяч оригінала. Тобто, якби в нас таку не машину не брати на там все, то вона була б в рази не дорожча. От. З Америки, звісно, там якісь на. Ну, були якісь нюанси там, не прижати щось чуття, але в основному таке нічого не страшного, там не бампер, не капот помінялися, не зробили, поставилися і все. Але щоб пригнати, наприклад, з Америки, це ж потрібно перепливати автомобілю, так? Ну, а як же, звичайно, ну. Звичайно, там воно може і затягнутися, ну, плюс там ще десь там в Америці, якщо не замовляєш якісь там, не може не довгі місяці не, і чекати, не, плюс потім не, приїжджає сюди, десь може не місяць-два ще не буде не їхати. Не. Потім зробити його. Це все не час, і звичайно. Тобто, якщо хтось цим не займається, це одним автомобілем тут немає ні смисла, ні це не. Бо поки один приїде, то ти, ну, що ж ти там. Це понятно, що їх беруть там машин там 5, 6, 10, то тоді вже якісь одна йде, тут роблять, продають і так оборотом. Воно і йде собі. У нас таке, в нас більш люблять європейський і ринок. Американці там є, але їх такого небагато. Я б сказав би такої десь як в других там. Там Київ, ще десь сено, то там вже найбільше є. Львів. У нас таке більш по-європейському і ринку виступає. А чому взагалі люди, на вашу думку, купують кросовери? Ну, із-за того, що от, дивіться, ви, якщо ви навіть із себе не, виходите, от, коли вам захотілося такого от, паркетника, не, ви підете на гляньте, він там буде стоїти там, я не знаю, там. 17 тисяч, да, там це, і рік буде якийсь там 17, не, може, навіть біля 20 тисяч. Американці, звісно, що ви можете там не, з якимись там поврідженнями купити набагато не,
дешевше. Тобто і за цього вони і беруть їх, що вони вигода вони на лице, і за цього вони купляють їх. А це що? А це не код відкривати автомобіль. Тобто це спеціальний код? Да, це вже на сенсорах іде вже. Оце технології пішли. Да, то я до чого і веду вони. Руль, от мотилянти, коробку, КП. І теж, от, дивіться, 24 тисячі пробігу, 14 тисяч. 19 рік. Де ви таку машину з такими грошами купили? Де ми? От і цим американцям і беруть. Як взагалі перевозити з Америки? І як ти займаєшся? Просто там деталі? Граєш на аукціоні, заплатиш гроші і вона їде. На аукціоні, так? Так, на аукціоні граєш, проплачуєш гроші за аукціон, за доставку море. Далі вона приїжджає в Одесу, де в Литву. Проплачуєш розтаможку і приїжджає. А на аукціоні взагалі легко спіймати автомобіль? Довго він стоїть на аукціоні, якщо виставляє? На аукціоні день є визначений час. І граєш, якщо орієнтуєшся, які пошкодження, ставиш конкретну собі ціну, яку ти можеш її взяти, і все, і граєш. З Америки приїхав? Ні. З Франції. З Франції? Угу. А вигідніше Франції брати? Наприклад, бо з тим спілкуємось, ті з Америки пригнали. У нас 80% людей в Луцьку Європу. Навіть приїжджають з Одеси, що там багато Америки, і сюди їдуть, купляють Європу. Пробіг тут 156 рідний. Такий цей. Ще на понеділок тільки розмитився, ну непоганий це стан. Ну, але ціна, звісно, і там теж ціни. Якщо хороша машина, то і ціна буде відносна. Машина гарна, видно, що гарна машина. Ну, відносно і ціна, бо там теж, якщо машина хороша, то і там це цінять за них. Уже ж українці теж наші хочуть, щоб її не крашена була, і це, щоб там європейці там мало на це уваги звертають, якщо там один-два елемента крашені. А в нас вже хочуть, щоб більше 80%, 90% людей, щоб, якщо для себе береш, щоб без жодного підкрасу, потім легше її продати. Бачив відео в інтернеті, де жінка приїхала на СТО, а потім приходить начальник і каже, що ви робите? А стоять просто і підняли машину, і починають типу, назад газувати, щоб колеса назад їхали. Каже, що ти робиш? Каже, от попросила в нас пробіг скрутити. Звісно, дані. Порівняєш, був Passat, який стоїть 25. Q5 17, а Passat 25. Автомобілі продати можна купити трішки старенький і ще плюс квартиру. Да. Ось ще один автомобіль, ще один кросовер стоїть без власника. Це у нас Mazda CX-9 2014 року випуску. До речі, семимісна. Тобто замість багажника там ще є додаткових два сидіння, що не може не радувати велику сім'ю. Як би не говорили, що кросовери до авторинку майже не доїжджають, на мою думку, їх тут більше, ніж достатньо. Але є один нюанс – знаходили ми тільки дорогі автомобілі, тобто від 10 тисяч доларів. Але ми дізналися, що є така річ, як аукціон, тому якщо потрібно автомобіль подешевше, можете, звичайно, знайти його і не в Україні, вам його, звичайно, вже привезуть. Ну а це був найбільший авторинок Західної України у Луцьку. З вами працював Святослав Ткачук і зустрінемось у наступному випуску.